12 січня – 75-та річниця від дня народження першого майстра спорту СРСР з настільного тенісу у Донецькій області Мікаела Оханесяна. Мікаел Володимирович виховав 15 майстрів спорту та понад 100 кандидатів. Побудував спеціалізований зал настільного тенісу ДЮСШ. Заснував турнір пам'яті Василя Шибанкова. Серце видатного тренера перестало битися у червні 2016-го. Через рік на фасаді ДЮСШ встановлена меморіальна дошка на його честь. Проводиться у місті і тенісний турнір в пам'ять про Мікаела Оханесяна. Необычайно жизнерадостный, позитивный человек, очень компетентный. Тот вклад, который он сделал в развитие спорта в городе и настольного тенниса в частности, он сегодня неоценим. А ще у пам'ять про Мікаела Оганесяна Покровським історичним музеєм виготовлена та презентована сувенірна продукція. Це ось такий пам'ятний блокнот, який містить інформацію про спортивні здобутки Мікаела Оганесяна протягом всього його життя. Та ось така пам'ятна ручка, які нагадують про таку видатну особистість для нашого міста. Педагогічний стаж роботи Мікаела Оганесяна склав 45 років, а за багаторічну та сумлінну працю він нагороджений медаллю «Ветеран праці».